Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Впродовж декількох тижнів Україну тероризують іранські безпілотники «Шахіди», які Іран так передав Росії. Сьогодні знову маємо трагедію. Вдарили по Києву. Є жертви, власне, про те, як Іран передає Росії дрони, про те, як ними бомбардують українські міста. Говоримо з Ілею Кусею. Це є експерт з міжнародної політики та Близького Сходу Українського інституту майбутнього. Скажіть, будь ласка, чому Ірану, власне, вигідно брати участь в цій війні і підтримувати Росію? Ну, тут питання, наскільки воно не є вигідно, якщо дивитися з погляду раціональних, об'єктивних інтересів, бо, в принципі, мені здається, вони більше ризикують, аніж отримують вигоду. Але, на мою думку, очевидно, головним фактором, який підштовхнув Іран дати Росії озброєння, є фактор геополітичний. Тобто це питання Сполучених Штатів. Мені здається, що, в принципі, можна аргументувати це тим, що іранські безпілотники з'явилися на фронті у нас вже фізично в той момент, коли між Сполученими Штатами та Іраном провалилися переговори про ядерну програму. І це якраз сталося от буквально. Тобто вони зайшли в глухий кут в черговий раз, і після того у нас вже конкретно з'явилися фото, відео цих безпілотників. Ну і росіяни перші почали самі. В принципі, до сьогоднішнього дня вони ж відкрито пишуть про те, що це іранське виробництво безпілотники, які вони самі називають «Герань-2». Але вони не приховують про те, що це, в принципі, з Ірану. І саме в той момент вони почали повідомляти про те, що вони отримали від Ірану партію безпілотників. До сьогодні, правда, не зрозуміло лишається, скільки Іран передав безпілотників Росії. Тобто ті цифри, які були в публічному просторі, я до них серйозно ставитися не можу, бо це просто здогадки. Плюс, я не вірю в цифру там 2500, бо безпілотників іранських, от саме ті, які зараз використовуються, Shahed-136, вони на озброєнні в Ірану лише з минулого року. Тобто потенційно їх не могли так багато виготовити і передати ще більше. Ну так. Тобто якщо 2500 вони передали лише Росії, і щоб собі ще залишити, плюс ще один фронт, на якому ці безпілотники ще раніше себе показали, це перше взагалі, де вони використовувалися за кордоном, це Ємен. Тобто єменські хусити використовують ці безпілотники, але не в великих кількостях. Тобто я для себе припускаю, що навряд чи вони змогли скліпати там по 5-10 тисяч. Ну такого просто нереально, це фізично можливо зробити, які б вони дешеві і примітивні не були, хоча вони не настільки примітивні все-таки, але вони дешевші, ніж безумовно західні, тобто вони не настільки високотехнологічні, але тим не менше. Тобто я думаю, що декілька сотень, можливо, пару сотень вони точно могли передати. Але я залишаюся при думці, що геополітичний фактор, тобто намір в піку Штатам якби щось зробити на фоні їхньої пікіровки у відносинах, оце, в принципі, був ключовий, який підштовхнув частину іранських еліт, яструбів, які давно виступали за те, щоб допомагати Росії проти Сполучених Штатів, підштовхнути їх до цього рішення. Іран – це єдина країна, яка не тільки словом, але й ділом підтримує Росію, на відміну від, наприклад, тієї ж самої Еритреї, і то не завжди. Ну, в принципі, з тих країн, які називалися партнерами Росії, принаймні, те, що нам відомо, так. Тобто були якісь інформації, повідомлення так само від американських джерел про Північну Корею, яка нібито там мала намір, чи хотіла, чи це росіяни хотіли продати Росії артилерійські снаряди. Ми не знаємо, чи це правда, чи ні. Ну, принаймні, знову таки, як і Іран, Північна Корея спростовували цю інформацію. Еритрея, безумовно, нічим, окрім слів, не допомагала Росії, де й не може допомогти. Вони самі залежать від військових поставок з Російської Федерації. Ну і, в принципі, все. Єдине, зараз така сама ситуація, як з Іраном, зараз в Китаї.
Тобто Китай теж країна, яка може потенційно надати точкову допомогу Росії в певних аспектах в їхнього ВПК, але поки що цього не робить. До Китаю ми ще дійдемо. Я хотів би вас запитати ще про Іран. Зараз кажуть про те, що вони можуть Росії постачати балістичні ракети. Чи будуть вони це робити? Чи багато цих ракет є? Ну, судячи з тієї інформації, яка є, вони, скоріш за все, можуть це зробити. Ну, я, знову таки, мені складно коментувати інформацію, ну, яка там взята з розвідувальних напівофіційних джерел, тому що ми, ну, реально, це просто гадання, яке, ну, я, в якому я не бачу сенсу. Питання, скоріше за все, тобто передача Росії балістичних ракет якраз покаже, або не передача, якраз покаже, наскільки все-таки ця історія з іранськими безпілотниками це була одноразова збройна угода, чи це системний тренд, чи це, ну, регулярно будуть такі речі відбуватися. Бо це важливо для нас, щоб зрозуміти в тому числі, наскільки Іран і Росія, які вони все-таки досягли домовленості, і наскільки все-таки глибокою є їхня оця співпраця в сфері ВПК. Бо вона багато в чому є безпрецедентною. Росія і Іран насправді багато в чому були завжди суперниками в області ВПК. І Іран дуже довго, ну, нічого не продавав Росії. Хоча про це йшли переговори. І лише минулого року, до речі, в вересні минулого року, це було вперше, коли вони заключили угоду в обороні, в сфері оборони. Але ми не знаємо її подробиці. До речі, можливо, ці безпілотники є частиною тієї угоди. Ну, не знаю, але це як одне з моїх припущень, принаймні. Пригадую, що шахіди розбирали, там були комплектуючі не іранські, а європейські, американські, одним словом, західного світу. А як вони туди потрапляли і чи потрапляють ще туди? Ну, ви ж маєте розуміти, що завжди у будь-якому секторі є свій чорний ринок, є свої контрабандні шляхи отримання тих чи інших технологій. І я, в принципі, не виключаю, що саме таким чином вони могли бути отримані. І безумовно, жодна країна, досі, ну, як принаймні Іран, в Ірану максимальний відсоток, як це кажуть, домашнього виробництва безпілотників. Тобто вони використовують в більшості своїх, там на 80%, якщо не більше, своїх комплектуючих, але безумовно там є певні західні. В принципі, їм легше, ніж, наприклад, Росії контрабандою завозити ці комплектуючі, тому що їх потрібно менше і не такі чудово, дуже серйозні, ніж у Росії. Проблема ж російського виробництва дронів полягає в тому, що вони так і не позбавилися залежності від західних технологій. Вони просто не змогли зробити. Ну, тобто Іран зробив ставку на дешеву продукцію, яку швидко можна зробити. Вона не буде дуже супер технологічною, як там американські ріпери, наприклад, або інші, ну, тобто, які там по декілька мільйонів доларів один коштують. Але вони їх зроблять багато, і це, якби, в принципі, вкладається в їхню концепцію завдання ворогу такої шкоди, щоб його перемога не мала ніякого сенсу. Якби це концепт спротиву, який був прийнятий, ну, військова доктрина, в цьому полягає військова доктрина Ірану. Тому саме тому в них багато безпілотників, вони дешеві, не дуже високотехнологічні, але, як бачите, вони все одно можуть створити неприємну ситуацію на фронті. Чому Іран заперечує свою причетність до передачі цих дронів? Їм яка різниця? Вони і так під санкціями ж. Ну, для мене це один з таких відкритих питань. Я досі не зовсім не розумію саме цей момент, чому вони пішли у відмову і досі, в принципі, вважають, що, ну, досі залишаються в цій позиції. Я, розмірковуючи над цим, ну, моя найкраща версія полягає в тому, що це певним чином, ну, скажімо так, це той стиль їхньої комунікації, які в них давно існує. Тобто, в принципі, якщо дивитися на всі інші кризові ситуації, які в них виникали, от візьміть навіть протести в Ірані, як вони почалися, коли загинула Махса Аміні, і, власне, все це почалося, була ж точно така сама модель комунікації. Спершу мовчання, потім відмова. Дуже довго вони відмовлялися, все спростовували, і лише вже коли ситуація досягла певного піку, тоді вже почалися якісь певні, якась комунікація з цього.
питання, хоча й не найбільш ефективна. То це от характерна особливість їхньої публічної комунікації, яка реально є не дуже ефективною і такою достатньо консервативною і архаїчною. Мене таке питання, воно дещо перебільшене, гіпертрофоване, так? Чи ці протести можуть привести до того, що зміниться всередині лад, що, умовно кажучи, шахіди будуть іранці постачати нам, Україні, а не росіянам? Ну, коротке питання – ні. Якщо довге питання, тут треба його дуже серйозно розкладати. Це якраз те, що я завжди не встигаю робити, тому що журналісти задаються питання. Зрозуміло, всі хочуть швидкої відповіді. Але, на жаль, коли мова йде про Іран, це нереально. Справа в тому, що, дивіться, з одного боку, чи можуть ці протести призвести до зміни нинішньої адміністрації? Так, я думаю, що така вірогідність є. Чи можуть ці протести призвести до справжньої нової революції і зміни політичного ладу? Це вже інше питання. Я думаю, що тут вірогідності менше. Тому що для того, щоб провести революції, вони ж не виникають просто з протестів там і все, спорадичних протестів, які є там дуже спонтанними і хаотичними. Вони такими і є зараз в Ірані. Революції, вони успішні тоді, коли протести мають, по-перше, мають лідерів, гроші, час, ідею, яка реально всіх об'єднує, структуру конкретно, тобто платформу, на якій об'єднуються якісь політичні групи або групи активістів. І зараз цього в іранських протестах немає. Є опозиційні групи, які в основному складаються з представників іранських політемігрантів за кордоном, але вони не мають такого впливу на Іран всередині Ірану. І вони є теж доволі, мають одіозну репутацію, як монархісти, які сидять в Сполучених Штатах, і прихильники колишнього шаха, зараз його сина, принца, який роздає от інтерв'ю зараз західним виданням, так і прихильники, наприклад, іншої опозиційної групи, антиурядової, точніше, групи, організації іранських моджахедів. Це така дуже специфічна група, які теж ведуть боротьбу, причому збройну, проти центральної влади, хоча вони брали участь в ісламській революції, вони є ісламістами, але в якийсь момент посварилися з... Коротше, ви зрозуміли. Тобто революція з'їла своїх революціонерів, і якби одні залишилися в Ірані, перемогли, інші були вигнані. І оце, в принципі, одні з них. І, в принципі, ну, тобто, жодна з цих груп, вона не має домінуючого впливу політично всередині Ірану. Тобто, це їхня проблема, їхнє слабке місце. Тому я думаю, що от щодо політичного ладу все складніше. Я думаю, що, і знову-таки, відповідно, третє питання вже окреме. Чи зміна політичного ладу робить з Ірану прозахідну, проукраїнську країну? Та, власне, союзників, умовно кажучи. Так, тобто тут і це третє питання, і знову-таки це не очевидно, відповідь на нього не очевидна, тому що на даний момент, ну, тобто, наприклад, якщо ми візьмемо лише візьмемо антизахідні настрої в Ірані, які є основою їхньої політики, в тому числі, вони ж сформувалися не тому, що там Росія якось там їм сказала, що от українці погані, і тепер вони там їм продають зброю. Ну, все, тобто, антизахідні настрої в Ірані, вони коріннями своїми сягають ще 19 століття, і вони дуже глибоко вкорінені. Тобто, навіть при зміні політичного ладу, не факт, що Іран раптом полюбить Захід чи почне дружити з ізраїльтянами або американцями раптом завтра, і всі все забудуть. Ну, тобто, це ж не так працює. Це як сказати, що зміна політичного ладу в Україні раптом призведе до того, що ми будемо дружити з росіянами через місяць. Ну, тобто, це ж, ми ж розуміємо, що це на соціальному рівні, це нереально. Тому, в принципі, мені видається, що, ну, тобто, поки що в мене немає відповіді на це питання, якоїсь чіткої. Дуже багато залежатиме від того, як, якщо буде змінено політичний лад, який прийде на зміну нинішньому. Може бути сценарій громадянської війни, наприклад, коли нічого не вийде і, відповідно, почнеться війна в самому Ірані. В такому разі, з одного боку, можна сказати, що Іран навряд чи постачатиме зброю Росії, бо буде зайнятий своїми проблемами. З іншого боку, така дезінтеграція такої великої країни може призвести до величезних проблем на Близькому Сході, на які буде змушений відволікатися той же Захід. І це, до речі, може як послати, тобто у нас же ж, якби яка у нас є теж який є аргумент, що значить зміна влади в Ірані може послабити Росію.
Але знову таки це не факт, тому що, як я вже сказав, Росія і Іран, вони в багатьох сферах суперники. І якщо, наприклад, в Ірані станеться та сама громадянська війна, наприклад, в результаті протестів і радикалізації їхнього, то може це може і посилити, як послабити Росію, так і посилити її. Тому що росіянам, наприклад, з одного боку, так, вони зараз отримують безпілотники від Ірану. З іншого боку, якщо Іран буде послаблений, росіяни отримують дуже серйозні можливості в Сирії, в регіоні, тобто там, де вони з ними мають суперники. Тоді точно ніяка нафта іранська не вийде на світові ринки, відповідно, європейці швидко не відмовляться від російської нафти. І тоді точно світовий ринок нафти відреагує, і ціни на нафту виростуть ще більше, більше $100, відповідно, росіяни будуть більше заробляти. Тобто, бачите, ну, реально відповісти на питання, що протести в Ірані там призведуть от до цього, ну, я не можу. Тобто, тут дуже багато факторів. Я схиляюся до того, що все-таки поки що протестний рух достатньо слабкий, і казати про якісь фундаментальні перетворення не можна. Чому ми досі підтримуємо дипломатичні стосунки з Іраном? Чи слід нам їх розірвати? Я вважаю, що якщо ми адекватно зреагували, насправді, коли знизили дипломатичний статус Ірану і вислали посла, це була адекватна реакція. Я думаю, що якщо ми побачимо, що військова співпраця Ірану і Росії – це системна історія, тобто це не лише одноразова угода, тоді так, тоді можна ставити питання про розрив дипломатичних відносин, тому що ну тут нічого не скажеш. Іран ну реально своїми поставками, які використовуються, тобто це ж не просто вони поставили, наприклад, вони не використовуються на фронті. Вони використовуються на фронті, і судячи з усього, Іран, ну принаймні публічно вони нічого не говорили, вони не мають проти цього нічого. Відповідно, можна лише тоді можна вже ставити питання про розрив дипломатичних відносин. В Ізраїлі також відреагували на співпрацю Росії та Ірану, закликаючи владу надати Україні системи протиповітряної оборони. Чи будемо ми мати зброю, те саме ППО, можливо, іншу від Ізраїлю? Ну, треба розуміти два моменти. Перше, Ізраїль просто так не передасть такі технології, тому що Іран. Іранський фактор можна використовувати, і я думаю, що грамотно, що наша влада почала його використовувати в комунікації з Ізраїлем, тому що це дійсно той фактор, який може підштовхнути їх до рішення передати нам системи протиракетної оборони. Є другий фактор, але знову таки, це питання лобізму і політичної комунікації, це не гарантує нам, що все. От тепер, якщо Іран постачає безпілотники, Ізраїль просто візьме і нам все передасть. Ні, це дуже серйозно потрібно дипломатично і лобістськи працювати з цим. Другий момент. Я думаю, що в Ізраїлі не будуть приймати жодних радикальних рішень подібних до завершення передвиборчої кампанії. В Ізраїлі мають скоро пройти дочасні парламентські вибори. Ми зрозуміємо, який там буде політичний розклад і хто переможе. І відповідно після того можна буде вже зрозуміти, наскільки вірогідним буде передача нам серйозного озброєння. Тому що в Ізраїлю є в основному серйозна високотехнологічна зброя, яка вироблялася разом з західними країнами, зі Сполученими Штатами. Відповідно, будь-які переговори про передачу нам або закупівлю в Ізраїлю їхнього озброєння, воно має йти в комбінації з переговорами з Вашингтоном. Наприклад, якщо ми візьмемо залізний купол, їхню систему протиракетної оборони, вона це спільна розробка Ізраїлю і Штатів. Тобто потрібно говорити з обома країнами, а не лише з Ізраїлем. Плюс вибори покажуть, що власне відбудеться. Тому що, якщо, наприклад, переможе Бен'ямін Нетаньяху і його партія, ну я думаю, що вірогідність передачі нам серйозного озброєння буде нижчою, тому що Нетаньяху має більш тісні політичні зв'язки з російською елітою. Щодо виборів цього разу китайських, якщо ми їх можемо називати виборами, Сі Цзіньпінь втретє стане найімовірніше лідером Китаю, по суті імператором, до нього можна було лише двічі обиратися на посаду так очільника. Чи ось ця зміна зможе з умовно нейтрального Китаю зробити Китай союзником Росії та надавати зброю їй, як це робить Іран? Дійсно, в Китаю така сама дуже схожа ситуація на іранську. Єдине, що в Китаю більше простору для маневру, і їм більше що є втрачати, ніж в Ірану.
Іран і так був під санкціями. В принципі, в нього було не було багато стимулів себе стримувати. І коли ядерна угода розвалилася, ну відповідно одразу почали постачати безпілотники. Китай, в Китаї ситуація трошки кращою для нас, в тому плані, що Китаю є що втрачати, і вони це прекрасно розуміють. Вони не хочуть наражатися на санкції. Вони не хочуть втрачати західні ринки, які для них є пріоритетнішими за російські, і це очевидно навіть з їхньої статистики. І вони вважають, що нейтралітет – це поки що найкраща стратегія, в тому числі стратегія виживання в світі цього великодержавного суперництва, так би мовити. Але безумовно, розслаблятися не можна. Ризик того, що Китай зможе, буде точково допомагати Росії, він є. Проблема полягає в тому, що все залежатиме від динаміки взаємовідносин зі Штатами. Тобто від того, як вони зі Сполученими Штатами будуть найближчі роки розвивати відносини, я думаю, залежить і їхня позиція по Росії. Якщо Китай і Сполучені Штати увійдуть у чергову пікіровку, у чергову ескалацію, тоді Китай може піти на якусь точкову допомогу Росії в піку Штатам. Тобто так, як це зробив Іран, мовляв, там у відповідь на Тайвань, якісь там маневри по Тайваню, ми будемо робити от щось по Україні. Тобто це саме так треба сприймати, тобто тут немає ніякого завідношення безпосередньо до України чи Росії, тобто китайці розглядають багато всіх цих речей. Це залежатиме після з'їзду, на з'їзді, принаймні, за результатами з'їзду ми побачимо, по-перше, наскільки закріпляться позиції Сі Цзіньпіна, він сам є націоналістичний лідер, тобто при ньому, скоріш за все, Китай буде грати в більш рішучу політику. Але з іншого боку, треба подивитися, по-перше, хто увійде у постійний комітет ЦК Компартії Китаю, тобто хто саме будуть оті ключові фігури, які за лаштунками відповідальні за різну політику, в тому числі зовнішню. І друге, наскільки чи отримає Сі Цзіньпінь обидві посади, тобто голови КНР і голови партії, чи одну. Тому що це теж такий момент. Останнє обидві посади займав Мао Цзедун. Він мав всю повноту влади. І, наприклад, подальші лідери, там той же Ху Цзіньтао, наприклад, який був до Сі Цзіньпіна, він був головою КНР, але він не очолював партію. Тобто оцей момент стримування противаг, такий по-китайськи, він існує. І, в принципі, треба буде подивитися все-таки, кого запакують в нове політбюро китайське. Я думаю, що... Але в своїй промові, до речі, Сі Цзіньпін, він фактично повторив свою пропозицію Штатам на двох створити новий світопорядок, в якому Штати і Китай будуть головними гравцями. Тобто, як ви бачите, тут Росії ніякої немає, її самого початку не було. І, значить, під ними будуть вже регіональні ситуативні партнерства, які будуть регулювати міжнародні відносини на регіональному рівні. Цікаво буде подивитися, от якою буде відповідь Вашингтона, і від цього можна буде вже робити висновки по Україні в тому числі. Ілля, на сам кінець питання не зовсім до вас з одного боку, з іншого боку, як до експерта по Сходу. В Білгороді сталася перестрілка в них в частині. Є загиблі, невідомо скільки, то 11 кажуть, то 22. І конфлікт начебто був на релігійному ґрунті, і стріляли таджики. Але я просто не можу зрозуміти, а що громадяни Таджикистану роблять в російській армії? Чи це така історія, що Рахмон дав умовне добро, аби люди добровольцями йшли воювати за Росію? Ні, я думаю, мова йде все-таки не про таджиків, які прям приїхали з Таджикистану, лише щоб вступити добровольцями в армію. Мова йде про етнічних таджиків, які живуть в Росії. Тобто, ми не знаємо, я правда не знаю, чесно, там хто конкретно ці люди. Тобто, не говорили, чи це люди, які давно вже мають там, ну, вони там давно живуть. Власне, що так, бо то таджики, то киргизи, от якась така дуже плутана інформація, яку мені здається, що Кремль спеціально хоче збити, то кількість тут, жертв дивіться, міняється. Ситуація ж там така, в Росії мільйони людей, представників, громадян Центральної Азійських країн, які там в свій час приїхали або приїжджають, хто в основному на заробітки. І хтось залишається, хтось отримує дозвіл на проживання. Вони мають певні права, хтось взагалі має громадянство російське. Тому, в принципі, я думаю, що мова саме про цю категорію громадян йде. Тобто, етнічно вони не росіяни, але вони вирішили вступити добровольцями. І там
сталися конфлікти, які є насправді дуже частими для Росії. Ми просто за цим не так слідкували в попередні роки, але це часто був, в Росії часто бували інциденти на етнорелігійному ґрунті, коли відбувається якийсь конфлікт, і хтось когось вбиває. Ну, в принципі, і це якби і саме тому, я думаю, російська влада замовчує зараз всі цю історію для того, щоб не розкачували ситуацію. Ну, тому що це дуже чутливе питання, оскільки російські націоналісти з одного боку його качають, з іншого боку самі представники оцих великих спільнот, великих громад, таджикських, киргизьких, узбецьких, які там, яких там багато, вони починають теж відповідати. Ну, тобто, ну, ситуація насправді дуже напружена з цими відносинами між різними національностями в Росії. І я думаю, що білгородська історія це якраз от якраз вона відображає цю ситуацію. Дуже дякую вам за розмову з Ілею Кусою, експертом з питань міжнародної політики та Близького Сходу Українського інституту майбутнього. Говорили про Іран, про Китай та про перестрілку в Білгороді. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, бережіть себе, побачимось.